BBC, будь ласка, запитання. Оксана Турок, BBC. Пане президенте, чи будуть якісь зміни в процесі мобілізації? Я маю на увазі мобілізації. Я маю на увазі її посилення чи прискорення через те, що війна триває, наступ триває, втрати є. Чи будуть служити всі? Дякую. Скажу відверто, військові до мене це звернулися щодо можливості дати можливість більше мобілізовувати. Все. Більше поки що не можу вам нічого сказати. Телеканал «Рада» в самому кінці. Мені здається, просто дуже важливо в цьому питанні розуміти, хто це робить і як. І тому питання військкоматів дуже важливо. Питання ВЛК дуже важливо. Треба дуже швидко, як це можна швидко пришвидшити процеси, навести порядок, а потім вже почати чи починати розмову про те, щоб збільшувати як, ким, чим. Дякую. Пане президенте, Вадим Колодійчук, телеканал «Рада». Ми багато говоримо про відповідальність Путіна за злочин агресії. Є ордер на арешт з приводу депортації українських дітей. Але чи не здається вам, що зараз мало уваги в публічному просторі за злочин анексії Криму? Якраз Кримська платформа. І зараз мало говорить про відповідальність особисто Путіна і тих, хто брав участь в анексії цього півострова. Дякую. Може бути, ви праві, що мало про це говорять. Я не можу зараз вам сказати, чесно, трішки втратив цю тему, напевно, як і ви, в інформаційному, міжнародному інформаційному просторі, тому якраз Кримська платформа, я думаю, допомагає. Також буде підніматися це питання, буде звучати гучно в Нью-Йорку на засіданні Асамблеї ООН. Є на Асамблеї ООН. Це так. Ну тут, дивіться, якщо Україна не піднімає це питання, всі будуть так тихесенько забувати. Це наше питання. Це наша проблема і наше завдання – об'єднувати світ навколо наших проблем. Не жалітися на тих чи інших партнерів, а самим працювати максимально. Я ж не Гаагський трибунал, мені складно сказати, за що Путін відповість. Наше завдання, щоб він, і не тільки він, тобто завдання ж в тому, щоб всі ті люди, які забрали наші території, які забрали життя наших людей, Крим повернути можна. Людей повернути, які загиблі, на жаль, не можна. Тому в питанні справедливості треба говорити, що всі ці люди, вбивці, терористи, ті, хто віддавали прикази, всі вони повинні відповідати. ЦДФ, будь ласка, ліворуч. Мікрофон, почекайте. Вибачте, будь ласка. Сорі. Завтра День Незалежності, який Україна зустрічає вже другий рік поспіль під час війни. В Криму в 10-те вже не можуть святкувати його як слід, День Незалежності. На Заході багато хто сподівається на те, що сподівався або сподівається, що контрнаступ міг би бути швидшим. Тож питання таке, як довго Україна може триматися? Тобто третій рік незалежності під час війни буде чи ні? У вас дуже складне питання. У мене просто трішки відношення до цього. Напевне, у нас немає шансу по-іншому діяти. Немає шансу, щоб не продовжувати відстоювати свою державу. Немає шансу, щоб не деокупувати наші території силою, збройними силами, дипломатією. Я залюбки дипломатично. І я якраз дуже хочу. Я б хотів би, щоб ми втрачали менше людей. Ну, ми розуміємо, з ким ми маємо справу. І тому у нас просто немає іншого виходу. Ми боремося за своє. А у нас його небагато, одна країна. Тому я не можу сказати, чи буде третій день незалежності у час війни. І в Криму, ви сказали, люди не можуть нормально День Незалежності святкувати, а у нас не так?
якщо чесно, ну, в Криму зараз війни немає. Крим окупований. І це страшна трагедія. У нас люди конкретно гинуть. Що це? Це що свято? Це важливий день. Він, напевно, я не можу навіть використовувати. Це державне свято, так воно і є. Це день, наш найважливіший день. День Незалежності, і той, хто зараз, на жаль, поки що в окупації, повинен знати це і пам'ятати. Неважливо, хто там на вулиці і в якій формі ходить сьогодні в Криму. Так, нічого. Якщо для тебе це день важливий, якщо це святковий день, головний день твоєї незалежності, якщо ти віриш, що повернеться Україна, то, будь ласка, також борись. Так і є. Ми завжди говоримо, що всі однакові в Росії, вони всі, якщо б вони б хотіли би боротись з Путіним, вони повинні виходити на вулицю. Ми забуваємо і про Крим. В Криму наші люди, так? І не можна мовчати. І ті, хто не мовчать, вони потім попадають за грати, політичні ув'язнення. Важливий день для всіх. Хто в окупації, хто на фронті, хто в цивільному житті, будь-де. Якщо ти українець, це твій день. Колеги, на останнє запитання маємо час. Да, ваше запитання, будь ласка. Вітаю, пане президент. Ярослав Жарінов, Телеграф. Я хочу привітати вас з закриттям такого важливого питання, як літаки. Це дійсно важливо. І хочеться поставити вам таке фінальне запитання сьогодні. Завтра півтора року повномасштабної війни, і яка головна особисто ваша перемога була за ці півтора роки? І якщо зможете назвати, яка головна ваша помилка, яку ви готові там визнати за оцих півтора року? Дякую. Не можу. Чому? Тому що перемоги головної моєї немає. Помилок було достатньо. Все.